Це будинок за адресою вулиця Карабінерна, 30. Тут мешкає одна із колишніх підопічних Червоного Хреста Раїса Галочкіна. Так, патронажна медсестра Валентина Омельченко вітає пенсіонерку, яка має першу групу інвалідності, з новорічними святами. Передає їй ліки та продукти від благодійних організацій. Жінка каже, раніше їй допомагала патронажна медсестра. Валечка завжди допомагала мені, і уколи робила, і таблетки давала, а тепер нема кому. Я не знаю, що робити такими бідними людьми. Ніхто не ходить, нельзя дозвонитися. Валентина Омельченко патронажною сестрою у Кропивницькому працювала 17 років. Я обслужую хворих від поліклініки номер 3. Значить, в мене на обслужуванні було до 70 підопічних. Я приходила зранку, йшла до лікаря, мені давали на призначення, я йшла потім по домах, додому йшла, його виконувала. Одна з моїх підопічних, Галочкіна Раїса Васильівна, назначала її лікарі, уколи ми робили, виписували рецепти по програмі «Доступні ліки», також отоварювали ці рецепти. Це приміщення обласної організації Червоного Хреста. Після закриття міської організації патронажні медсестри збираються тут. Пропрацювавши цей рік, я не отримала жодної копійки заробітної плати, хоча працюю на мінімальну ту зарплату. Я не отримала більше 40 тисяч заробітної плати, ну не тільки я, в тому числі мої всі колеги. Чим платити комунальні услуги? Чим платити за комунальні послуги? В мене двоє дітей, які хворіють і навчаються. Ми сподівалися на цю зарплату, працювали, ходили, обслуговували пацієнтів, але жодної копійки не отримали. Голова обласної організації Червоного Хреста каже, тричі звертався до міського голови Андрія Райковича і його заступниці Наталії Дзюби з проханням виплатити медсестрам зарплату. Депутати, які прийняли рішення про фінансування на 2019 рік патронажної служби товариства і про фінансову підтримку, керівництво міської ради не виконало, хоча обіцянки були, люди працювали. Заступниця міського голови телефоном розповіла, що у відпустці. Пояснила, чому патронажним медсестрам не виплатили зарплату. Вони ж не заключали договір з міською радою. Ні з якою лікарнею вони не заключали договір. Про яку зарплату може йти мова? Ми говоримо про те, що ми даємо їм тільки фінансову підтримку. В минулому році була виділена їм 77 тисяч. На цей рік вони подали також на фінансову підтримку, подали свої пропозиції. Комісія буде засідати, буде вивчати і буде визначатися. Чи правомірна невиплата зарплат медсестрам, пояснює юрист Еміль Багірян. Немає рішення сесії з даного питання. Тобто рішення щодо оплати як заробітної плати міською радою не приймалося. По-друге, немає ніяких письмових угод між міською радою та Червоним Хрестом. І інше, якщо це була б заробітна платня, то це захищена стаття видатків. Вона повинна бути сплачена. А якщо це матеріальна допомога або інше, це на розсуд керівництва міської ради. Патронажні сестри, з якими спілкувалася наша знімальна група, сподіваються цьогоріч отримати заборговані їм гроші. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.